читав люди, готовий куй за ним. Любовить серця сум Божих кадом. Папе святого Івана Павла ІІ, ми розпочали нашу зустріч. Сьогодні, 18 травня 2020 року, минає 100 років з того дня, коли у місті Вадовице в родині Карола Войтили і Емілії з дому Качуровських народився Карол Войтила, майбутній папа святий Іван Павло ІІ. Саме там, у Вадовицях, як згадав папа під час перебування на своїй маленькій батьківщині, все розпочалося. І життя розпочалося, і школа почалася, і навчання, і театр розпочався, і священство розпочалося. Знаходити світло, здатне осіяти і життєвий шлак на землі. Благослови родини, благослови кожну родину. Ти помітив за зіхання сатани на цю безцінну, незамінну іскру небес, яку Бог запалив на землі, в якому надалі триває ворожнеча війна та кривда. Святий Іоанне Павле ІІ з вікна небес, де ти з'являєшся поруч із Дівою Марією. Ми просимо нам благословення Боже. Амінь. Шановні Państwo, mam zaszczyt wspólnie ze wszystkimi tutaj obecnymi uczestniczyć w otwarciu bardzo pięknej i ważnej dla nas wystawy. Wystawy, która opowiada o tym, jak Jan Paweł II dochodził do świętości, jakie były początki od narodzenia do dnia w zasadzie dzisiejszego, kiedy święty Jan Paweł II jest tutaj z nami i jest w naszych sercach. Wielkie dziękuję za zaproszenie. Ja справді пам'ятаю цей день, як на мене день, коли відбувся візит Івана Павла ІІ до Львова, це був справді на моїй пам'яті один з самих світліших днів. Тому що така людина, вона, якою він був, це не забудеться ніколи. Якщо б не коронавірус, я думаю, що ця площа і весь ринок були б зайняті людьми, але такі реалії нашого життя. Але він у нас є в серці. Іван Павло ІІ. Кожен з нас, хто мав шанс доторкнутися до нього, бачити його, слухати його, лишає цей спомин на все своє життя. Ми так гарно про нього відгукуємося. Ми так багато про нього знаємо. Є чудесні описи літератури, як він любив вівтірки, інші події, зустрічі. Він любив народ, він молився. Він став для нас великим взірцем. Копіюємо його, наслідуємо його. Він нам показав, як треба жити з Богом. Шановний пане Максиме, голова обласної адміністрації, шановний пане Андрію, голова міста Львова, дуже дякую вам за присутність, за ці гарні слова, цю пошану, яку ви склали разом з духовенством і з мешканцями Львова, пошану святішому Івану Павлу ІІ, який завжди носив в своєму серці Львів, Україну, так як ви сказали. І я є переконаний, що він сьогодні з вікна Дому Отця Небесного споглядає на нас. Я можу зараз поставити. Thank you.
obecność obrazu i reliki świętego Jana Pawła II, który tę wielką trzeźwę do Matki Bożej Jasnogórskiej. I Roman Czasów mówiłem zawsze, kiedy był w Polsce, to zawsze było na Jasnej Górze, w czasie ostatnich wyczynki, nie mógł już tam pojechać, więc ojcowie Pauli i wtedy przyjeździć zgodno wraz do rezydencji arcybiskupów krakowskich. No bardzo się cieszę, że w taki symboliczny sposób tutaj razem z Konsulatem Rzeczpospolitej Polskiej we Lwowie mogliśmy wystawić tą wystawę przedstawiającą życie od narodzenia do śmierci świętego Jana Pawła II, który z tak naszą archidiecezją był bardzo związany. I ten próg, to cudo to jest.